Трагічна звістка сколихнула словіту. В бою під Бахмутом загинув наш земляк, рудий Юрій Миколайович. Йому виповнилося лише 24 роки. Про це повідомили у Глинянській громаді. На війну Юрій пішов добровольцем, боровся як герой і віддав своє молоде життя за волю України. Від імені Глинянської громади висловлюємо щирі співчуття сім'ї друзям, побратимам полеглого. Розділяємо біль батьків, сестри, брата, родини та схиляємо голови в глибокій скорботі. Нині тобі воєн наша глибока вдячність за захист України, усі наші молитви і довічна шана та світла пам'ять.